О 10-й годині у Березовому гаї тернополяни збираються на толоку. З собою у них граблі, сміттєві пакети та рукавиці. 52-річний Андрій Лемега мешкає в будинку напроти. Чоловік каже, до прибирання жителів долучив голова ОСББ. На війна війною, як така обід по розпорядку, хоч то наша територія, ми тут деколи із собаками гуляємо, з дітьми гуляємо, то є добра справа. Хоч навіть я не воюю, я там не хоч тут треба в тилу допомогти. Прибирати прийшла також 44-річна киянка Леся Чернецька. Жінка каже, через обстріли у рідному місті переїхала до Тернополя разом зі своєю сім'єю. Ми в Києві жили біля двох величезних парків, озера, і у нас толока – це таке улюблене заняття, ми всі місцеві збиралися і вирішили Тернополь, частку свого добра, вдячності теж вам подарувати. Але у вас як-то сміття набагато менше. Я не знаю чому. У нас роботи більше. Працівниця ЖЕКу Ірина Адамів розповідає, за півгодини зібрала два пакети сміття. Тут є і кульки целофанові, і пластикові стаканчики, і скляні бутилки, і банки. Є навіть пластикові бутилки. Тут чого тільки немає. Начальниця міського відділу благоустрою та екології Оксана Лобурак розповідає, це одна із локацій, де впродовж двох днів проводитимуть толоки. Загалом планують прибрати 8 територій, каже жінка. Звертаючи увагу на деякі звернення мешканців, і ми самі робимо об'їзди і бачимо, що деякі зелені зони вже після зимового періоду необхідно прибирати, і вже є такий настав час, що вже можна прибирати, не так мокро. І тому ми організували самі деякі локації, а на деяких ділянках зголосилися самі мешканці спільно з утримувачами. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.